Водночас з децентралізацією загальною, яка відбулася в громадах України в останні 5 років, децентралізації системи правосуддя, на жаль, не відбулося. Ми дуже часто чуємо про реформи системи правосуддя, про реформу суддів, прокуратури, різні антикорупційні установи, але все це відбувається в центрі, в Києві. І за межами міст, коли ми виходимо, то стикаємося дуже часто з такою ситуацією, те, що доступно мешканцям великих міст, мегаполісів, якісь сервіси державні, послуги, вони зовсім відсутні, недоступні у віддалених місцевостях, і так само це можна говорити про правову допомогу. Якщо говорити про роль програми «Правоспроможна громада» у розбудові екосистем доступу до правосуддя на рівні якраз низовому, на рівні громад, то ми вбачаємо нашу місію, роль в тому якраз поширенні розуміння серед мешканців громад, серед представників їх у місцевому самоврядуванні про те, що питання доступу до правосуддя, питання доступності правової допомоги для мешканців громад, вони мають таке ж саме важливе значення, як доступ до освіти, доступ до медичних послуг. Від цього також і напряму залежить і економічний добробут таких громад. Тому ми намагаємося максимально зосередитися на тому, щоб довести цю важливість питань сфери доступу до правосуддя для людей, які приймають ці рішення на рівні громад. І якраз в межах програми «Правоспроможна громада» ми робимо це досить, скажімо так, нестандартним шляхом. Ми виходимо з того, що популяризуємо доказовий метод. Метод, який заснований на дослідженнях. У нашому випадку це дослідження правових потреб мешканців громад. Робота програми, вона якраз націлена на те, щоб за рахунок співпраці, налагодження співпраці між як мешканцями громад, так і громадських активістів, представників місцевого самоврядування, представників згаданої вже державної системи безоплатної правової допомоги, ці ініціативні групи мають можливість отримати в межах програми знання про те, що, власне, є ці дослідження, як їх провести самостійно, що дуже важливо, невеликими коштами провести ці дослідження і, керуючись вже на ретельному, поглибленому розумінні, з якими, власне, правовими потребами зіштовхуються мешканці громади, що їх турбує, які, скажімо так, засоби вирішення цих правових проблем їм найбільше пасують, чи з якими бар'єрами вони зіштовхуються на своєму шляху у доступі до правосуддя. Якраз це і є основний продукт програми, який насправді далі вже живе своїм життям. І ці результати досліджень дуже часто вже ми бачимо, що вони використовуються якраз для того, щоб громада мала можливість на основі цих результатів, висновків досліджень, рекомендацій розробити власну місцеву цільову програму.